У Тернополі зібралися представники водоканалів зі всієї області. Говорили про актуальні проблеми і шляхи їх вирішення. Для чого таким підприємствам потрібно об'єднуватися? Дивіться далі у сюжеті. Об'єднатися заради взаємодопомоги. У Тернопіль-водоканалі в рамках Дня відкритих дверей приймали колег зі всієї області. Приїхали і представники Асоціації підприємств водопровідно-каналізаційного господарства «Укрводоканал Екологія». До слова, як розповів керівник тернопільського комунального підприємства Володимир Кузьма, ще раніше водоканалівці чотирьох областей – Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької та Івано-Франківської – утворили своєрідне регіональне представництво згаданої асоціації. Разом, переконаний чиновник, легше впоратися з нагальними проблемами, особливо малим районним водоканалам. Це показує і досвід наших європейських сусідів. Ті проблеми, з якими стикаються наші колеги з менших населених пунктів на місцях, вони досить часто вже є розв'язані нашими спеціалістами, оскільки потенціал підприємства обласного міста, звичайно, що набагато більший. І ми з радістю, з готовністю надаємо необхідну як інформаційну підготовку, так і якісь технічні рішення тих чи інших проблем. Великі бірки, да? От у них є 650 абонентів. Директору цього підприємства, ну по великому рахунку, я його прекрасно розумію. І директор, і зварювальник, і головний інженер, і економіст – все це в одному. І ось, але він повинен забезпечити воду відповідно до вимог санітарних, так би мовити. Об'єднавшись, простіше боротися із негараздами фінансовими, вважає Володимир Кузьма. Ви самі прекрасно розумієте, що на сьогоднішній день водоканали якогось невеличкого містечка чи селища навряд чи може претендувати на отримання якоїсь серйозної інвестиції чи кредитної позики від серйозних фінансових установ. Коли вони вступають в ролі якогось формалізованого суб'єкта на рівні регіону, ця ймовірність є набагато ширшою, відповідно, є можливість залучити кошти для вирішення проблем регіону. Є й проблеми, які спільні для всіх. Неякісне очищення каналізаційних стоків, потреба у модернізації систем водопостачання та водовідведення, недосконала законодавча база. Відтак у Тернопіль-водоканалі сподіваються, подібні зустрічі стануть доброю традицією.